Доброго ранку! Попри важкі останні ночі в Україні, ми все одно маємо для вас сьогодні добірку справді переможних новин. І з вами Світлана Сліпченко з проєкту «Вокщек». І Артем Іпатов з проєкту «Що там?». Артеме, так. Насправді тиждень надзвичайно насичений, як важкими, як я сказала, ночами, так і хорошими новинами. Яка за останній тиждень тебе вразила найбільше і найбільше подарувала позитивних, сильних емоцій? Я думаю, що це новина, яку так довго очікували, що Україні все-таки дали далекобійні ракети Storm Shadow. Чим це чудово? В принципі, ми довгий час чекали якісь ракети, які могли би дуже далеко доставати русню і вбивати її, відповідно, якісніше, ніж було до цього. Ми нарешті отримали ракети, які, як говорять, летять десь приблизно 250 кілометрів, можуть пробивати дуже броньовані бетонні конструкції. Це досить важка ракета, яка важить там більше тони, летить зі швидкістю біля 1000 кілометрів. Чому я кажу біля, щоб просто не вигадувати точну цифру? Я пам'ятаю, що ця цифра дуже наближена до цієї вірної цифри. Чим це чудово? Що це ракета воздух-земля, тобто ми можемо з літаків вражати цілі на землі. Відповідно, це досить круте підсилення до того майбутнього контрнаступу чи наступу просто, який так довго чекають українці. І, до речі, до контрнаступу і до новини про ці ракети. Це було в четвер увечері чи в день, наскільки я пам'ятаю, з'явилася ця новина. І приблизно в той же час я спостерігала за істерікою і панікою в руснявих телеграм-каналах, тому що вони помітили, нібито Збройні Сили України активізувалися, почали наступати на різних напрямках. І було просто надзвичайною насолодою спостерігати розгубленість усіх цих воєнкорів руснявих, пропагандонів і всіх отих, хто просто щодня плодить мільйон фейків, як вони історично називали нас у той вечір сатаністами за те, що ми нібито почали свій контрнаступ. Вони навіть сказали, що побачили якісь фіолетові промені висадки десанту на Херсонщині. І мені здається, що це може бути алюзія на якусь нову конспірологічну теорію про таємну зброю НАТО. Але, ну, попри те, що видовище це було дуже приємне, ця істерика і розпач руснявих телеграм-каналів. З часом вони все-таки виправилися, заявили, що ні-ні-ні, на фронті все спокійно. Ну, звісно, не можна ж визнавати якісь проблеми, можна говорити лише про жести доброї волі і інші ефемізми для того, щоб якось завуалювати свій програш. Але я думаю, що це було і частиною тієї паніки і страху, зокрема, реакції на новину про ракети. І щодо літаків, до речі, теж була хороша новина за останній тиждень. Це про те, що Польща підтвердила передачу Україні МіГ-29. Наше небо тепер посилене, ще краще захищене і ще краще ми можемо бомбити русню. Одна ще чудова новина цього тижня, яку теж досить довго обговорювали, фейк не фейк, але тим не менше, потім офіційна позиція українського керівництва ППО, яке заявило, що збило гіперзвукову ракету «Кінжал». В чому важкість і в чому складність збиття цієї ракети, що вона летить з дуже великою швидкістю, і в Україні не було якоїсь зброї, яка могла би просто наздогнати або на зустрічному курсі зустріти цю ракету, щоб її збити, і керівництво ППО підтвердило, що ми збили, навіть було купа відео і фото, і Кличко показував, і всі показували, всі раділи. Це говорить про те, що Це говорить про те, що я не можу виговорити те слово, про яке зараз буде йти мова. Це говорить про те, що Це говорить про те, що зброя, яку Росія позиціонує як найкрутішу, найсильнішу, найновішу, може збивати системи Петріот, і це чудово, що вони тобі в нас з'явилися. Тобі просто це слово не лягає до руснявої ракети, техніки, бо це, ну, брехня, м'яко кажучи, що це така вже прям крута російська ракета. А ти розумієш, який це удар по їх іміджу? Тобто мало того, що їх оцю типу найкрутішу ракету таки збили, так її ще й збили з американського Петріота. Це просто два в одному. І після цього, ну, оборонний комплекс Росії
Ну, я навіть не знаю. Сказати, що облажався, це буде надзвичайно лейтово сказати, що відбулося у цій ситуації. А наші протиповітряна оборона, наші сили оборони нашого неба, вони просто надзвичайні молодці. Вони круті, вони потужні. І бажаємо їм і далі успіхів у збитті усього російського лайна, яке летить на Україну. Продовжуємо тему. Дуже багато військових новин, дуже крутих військових новин на цьому тижні. Євросоюз виділяє ще 1 мільярд євро на боєприпаси для України. Теж йде обговорення, в яких компаніях буде закуплена ця зброя, і це підсилить наші наступальні позиції в тому числі. Це чудові новини, які не можуть не радувати. І при цьому ще й Сенат Польщі підтримав прискорену можливість вступу України до НАТО. Тобто наші позиції на міжнародній арені посилюються, підтримка для України не вщухає, і очевидно, що Росії страшно на фоні всіх цих новин, страшно в очікуванні контрнаступу із такою надзвичайною підтримкою, яку ми отримуємо, і з тими новинами, які ми маємо навіть з фронту, про те, чого досягають наші сили оборони. Тим часом українці теж продемонстрували просто фантастичні результати по соцопитуванню, яке було опубліковано цього тижня, проведено фондом Деміініціативи імені Кучерєва, і 90% українців назвали Путіна сучасним Гітлером. Тобто ще один доказ того, що нацисти і фашисти тут цікаво, не ми. Цікаво, хто ті 10%, які так не думають. Ну, вони, я думаю, може не визначились, може вони сумніваються, Путін – це Гітлер, чи Муссоліні, чи Сталін, чи Кім Чен Ін. Ну, багато варіантів, ким ще може бути Путін. Ще чудові новини цього тижня. Я дуже радію. Я думаю, що, в принципі, після кожної новини маємо казати всім цим країнам, які передають нам зброю або виділяють гроші на цю зброю. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Данія і Німеччина передають Україні 80 танків «Леопард-1». Ми пам'ятаємо, ще зовсім нещодавно Німеччина довгий час не могла визначитись, чи передавати, чи не передавати, яку кількість, з якими обмеженнями і так далі. І зараз ми вже бачимо десятки танків, які передаються. Тому дякуємо цим країнам за те, що вони підтримують Україну в її захисті проти агресії. Я думаю, це непоганий інформпривід знову почати флешмоб з леопардами. Це було таке задоволення дивитися в Інстаграмі, в Фейсбуці мільйони фоток людей у леопардовому одязі, дивитися на якісь, не знаю, нові десерти в закладах, які мали теж от якийсь вигляд, наче леопарди. Ну, просто це було класно, це ще один був приклад нашого єднання, коли ми радіємо чомусь, бо коли нам дуже-дуже потрібно щось для нашої перемоги. Принагідно хочу сказати, що насправді Україна отримує не лише допомогу зброєю, не лише допомогу для нашого фронту. Наша економіка також виживає, непогано справляється як для всіх тих умов, які зараз панують в Україні. І, зокрема, тому що ми безперервно отримуємо підтримку від багатьох міжнародних фінансових установ. Так, буквально в п'ятницю стало відомо, що Світовий банк передасть Україні для сектору сільського господарства 132 мільйони позики. Тобто підтримують наш агросектор, який дуже сильно постраждав під час війни. Це і питання замінованих земель, це і питання пошкодженої техніки, пошкоджених фабрик. Принагідно, згадаю свій експіріенс за останній тиждень, я помітила, що трошки відкотилися ціни на яйця. Якщо пригадуєте, яка була паніка, що яйця стали надзвичайно дорогими, але мені здається, що от настав зараз той момент, який ми всі пояснювали, що нарешті, от після того, як познищували птахофабрики, зараз закуплені тоді молоді кури виросли, теж почали нестися, ринок насичується, відповідно, ціна буде падати. Я дуже сподіваюся, що цей тренд збережеться, і у нас трошки навіть збалансуються ціни. 10 компаній цього року запропонували оператору газотранспортної системи України побудувати 30 газометанових заводів. Тобто ми минулого разу раділи тому, що вже був перший запущений, який був приєднаний саме до труби. І тут 10 компаній вийшли з пропозицією, що вони готові побудувати ще 30 заводів, які можуть за рік видобувати 225 мільйонів кубометрів газу.
І відповідно, що ти думаєш, це буде для нас означати? Тобто на ринку буде більше газу вітчизняного і, можливо, знову ж таки, стабілізація цін? Чи які твої оцінки, прогнози? Прогнози, якщо ми згадаємо, пам'ятаєте, це перша така складна історія була, коли Росія постійно шантажувала нас цінами на газ, постійно нас принижувала якимись договорами, шукала який спосіб ще на нас натиснути. Ми вже давно спокійно можемо забезпечувати внутрішній попит своїм власно видобутим газом. Це, в першу чергу, звичайно, ще більше робочих місць, бо все-таки це створені нові підприємства. Це все-таки локальні податки, які будуть виникати в цих громадах, в яких будуть побудовані ці заводи. Ну і, відповідно, ми будемо переробляти всю цю біомасу в біогаз, яка є продуктом сільського господарства, субпродуктом, який виникає на фермах і так далі. Круто, круто. Тобто ми відновлюємося, ми посилюємося. Я, до речі, думаю, що ми не можемо не поговорити сьогодні про Євробачення, хоча, мені здається, багато людей про нього просто напроч забули, зважаючи на весь контекст. Але подія заслуговує уваги, бо все-таки Велика Британія, вона підтримала дуже сильно Україну, вона дуже зараз виступає таким промоушеном України у Ліверпулі, де відбувається конкурс. І хотіла з тобою поговорити про пісню хорватів, де вони роблять пародію на всіх диктаторів і висміюють їх, і називають дурнями, і малими психопатами. Ти не чув цю пісню? Боже, послухай, обов'язково, вона дуже заїдає. І для мене особисто було відкриттям, що хорватська мова настільки схожа на українську, навіть вимовою деяких звуків. Ну і наостанок я ще б хотіла розповісти про один експіріенс, який стався зі мною, коли я готувалася до сьогоднішнього запису нашого. Ніколи не просіть чат GPT знайти для вас топ-10 найбільш там актуальних, позитивних чи ще якихось класних новин за останній тиждень. Саме такий запит я відправила в чат GPT для того, щоб він допоміг мені підготуватися для запису. І те, що я отримала від чату, це було, ну, або застарілими новинами, або взагалі фейками, або вигаданими новинами. І він ще й не дає посилань, тобто це навіть перевірити стало складно. Ну, просто для прикладу, новини справді позитивні, але як фактчекерка я надзвичайно сумніваюся у їх достовірності. Україна зайняла 7-е місце у рейтингу найщасливіших країн світу за версією ООН. Що ж ми такі щасливі за останній рік? Я дуже сумніваюся про такі результати. ВВП України збільшується на 4,2% за останній рік. Ну, теж, вибачте, це навряд чи буде правдою в умовах всього, що відбувається. Україна отримала безвізовий режим з країнами ЄС. Ну, вибачте, це супер застаріла новина, хоча запит був про те, щоб за останній тиждень він зібрав новину. Тому я хочу, щоб це стало такою важливою нотаткою з нашого сьогоднішнього подкасту про те, що штучний інтелект, він може класно допомагати в деяких робочих задачах, але на 100% покладатися на нього не потрібно, і фактчек потрібен навіть для штучного інтелекту. У мене в такому випадку запитання, невеличкий коментар і запитання. Наскільки я пам'ятаю, ChatGPT навчений на даних до 2021 року включно. Тому, в принципі, очікувати, що він видасть нові новини, було би дивним. Але, тим не менше, як ти думаєш, взагалі, чи потрібно регулювати цей напрямок? Бо ми розуміємо, що ChatGPT, в принципі, може як такий стати генератором якоїсь вигаданої історії, вигаданих думок, вигаданого всього. Тобто ми розуміємо, що для генерації ідей це круто, що система може це робити. Але якщо ми говоримо про реальні події, чи ми можемо чи ми маємо взагалі регулювати цей напрямок? Я погано собі уявляю зараз, як можна регулювати використання штучного інтелекту. Єдине, що я більше схиляюся до того, що використання ШИІ може дійсно бути загрозою саме з точки зору пропаганди і дезінформації, тому що, ну, бачиш, він може накліпати мені будь-які новини, які я попрошу. Да, у нього є деякий там стоп-кран, коли його попросиш спродукувати фейк, він може тобі спочатку відмовляти, але якщо кілька разів перебувати
перепитати трошки іншими словами. Він, грубо кажучи, таки видасть тобі 10 повідомлень у Твіттер про те, чому Україна – це, наприклад, нацистська держава. Так чи інакше він це, ну, тобі допоможе зробити. У мене є невеличка ідея. Тобто я не за те, щоб регулювати. Я розумію, що ринок має все одно шукати свої рішення. Але, тим не менше, подібний контент можна на початку, поки він ще такий недосконалий, маркувати, що цей контент створений завдяки чату GPT. Це може бути хоча б якийсь проміжковий, але вихід до подібних систем. Бо ми чим більше рухаємося далі, тим більше ми будемо бачити таких дивних речей, які будуть такими метаморфозами для нас з'являтися. Ну, але знову таки, якщо ми кажемо про добросовісних журналістів, які хочуть щось там спродукувати, використовуючи чат GPT, окей, вони будуть це робити. Пропагандисти, які вигадують десятки фейків на день, якщо не на годину, ну, на жаль, ні. Тому тут залишається велика роль саме перевірки фактів, і просто, напевно, буде легко в якийсь момент зрозуміти, що якщо новина повністю вигадана, якщо взагалі не існує жодних підтверджень цієї інформації, навіть жодних згадок у яких-небудь джерел, то це або там повнісінька вигадка автора, або, можливо, навіть генерація штучного інтелекту. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Я бачу, що редакторка нашого сьогоднішнього етеру показує, що в неї вже закінчується місце на комп'ютері, тому ми будемо закінчувати. Це був Артем Іпатов з проєкту «Що там?» і Світлана Сліпченко з «Вокщек». Гарних вихідних!